Такого краєвиду, як у нас, немає більше в жодному обласному центрі України, розповідає Анатолій Полосков. Після встановлення флагштоку з державним прапором на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді, ця локація стала однією з найпопулярніших в обласному центрі Закарпаття. На цьому наголошує голова облдержадміністрації Анатолій Полосков. Саме тут, у День прапора та з нагоди 30-річчя незалежності України, замайорів головний стяг регіону, а до Дня Ужгорода відкрили сучасний скейт-майданчик. Це дуже вдалий приклад того, як ідеї президента України Володимира Зеленського втілюються в життя його регіональною командою разом з депутатами Закарпатської обласної ради та Ужгородської міської ради. Зауважив Анатолій Полосков та привітав усіх з новою родзинкою столиці краю.